Дедушка Фешн в мережі набирає обертів новий челендж карантинної моди. Зірки і звичайні користувачі у всьому світі розважаються в ізоляції тим, що викладають свої домашні фото у вбранні лише з подушок. Люди демонструють, що і під час карантину можна виглядати як на подіумі. Авторкою незвичайного челенджу стала шведська блогерка Фіро. Вона виклала перше фото у подушках з хештегом «Pillow Challenge» і почалося. За кілька днів ідею підхопило понад 30 тисяч послідовників. Правила флешмобу прості. Модниці по всьому світі перетворюють спальні подушки в стильні коктейльні сукні за допомогою ременя. Деякі образи виходять настільки яскравими і зухвалими, що на перший погляд важко повірити, що на моделі не сукня з подіуму, а звичайна подушка. Учасники доповнюють образ атрибутами гламурного життя – туфлями на підборах, прикрасами, сумочками, келихами ігристого. Ця ініціатива докотилася і до Голлівуду. Оскароносна дівчина-кішка і дівчина-бонда Хейлі Беррі теж вигуляла на просторах Інстаграму сукню з подушок. Україна, звісно, не залишилася осторонь. Спершу ініціативу підхопили зірки шоу-бізу. Кілька днів тому співачка Настя Каменських станцювала у своєму інстаграмі у сукні з подушок під запальні ритми. Беруть участь у флешмобі і чоловіки. У їхньому виконанні все виглядає ще більш кумедно. Ну ж, звісно, і тварини. Інший тренд, який користується не меншим успіхом, це відтворення світових шедеврів в домашніх умовах. Цей челендж запустив музей Гетті в Лос-Анджелесі. Як приклад, працівники музею представили картину майстра Святої Цицилії «Мадонна з немовлям», де замість дитини використали собаку. Спочатку ініціатори челенджу пропонували брати тільки три предмети для створення картини або скульптури. Але фантазія учасників цього арт-марафону розігралася не на жарт. Так пульт від телевізора перетворюється на віяло, а халат – в ошатну сукню. До речі, у музеї вже отримали тисячі дивовижних фотографій. Багато з них блискучі в художньому відношенні і дуже забавні.
Цікаво, що дівчина з перловою сережкою Яна Вермеєра – одна з найпопулярніших картин в челенджі. Як пояснюють організатори челенджу, це шанс для багатьох людей, які перебувають вдома, розширити коло спілкування з захопленими мистецтвом однодумцями, незалежно від того, є людина художником чи ні.